Вітаю в етері Суспільного, програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. 1 березня перестала мовити перша кримськотатарська радіостанція «Майдан ФМ». Причиною стали борги перед провайдером послуг, які виникли через припинення державної підтримки кримськотатарського медіахолдингу АТР. Це вже друге відключення радіостанції за всю її 15-річну історію. Перший раз радіостанція була вимкнена з ефірів після окупації Криму. Через рік, навесні 15-го року, радіо відновило своє мовлення з Києва. Тож про те, що відбувається з кримськотатарським мовником, з телеканалом АТР, з медіахолдингом АТР, ми поговоримо з головою, гендиректором цього медіахолдингу Лінуром Ислямовим. Вітаю вас, Лінур. Вітаю, Лінур. Да. От в мене питання. От з 1 повідомляється, і це така офіціальна позиція, що, мовляв, ми ж нічого не відключали, але радіостанція не мовить. І це стало таким дуже серйозним сигналом для занепокоєння людей з Криму. Я цілий день, наприклад, отримую від своїх друзів питання, що сталося. Ви можете пояснити, що це за заборгованість, про яку суму йде мова? Это заборгованность, которая образовалась еще конец 2019 года, когда мы не получили вот тот бюджет, который должны были получить на вещание. Там не только Майдан, там и долги самого АТР за спутниковое вещание. Это те деньги, которые мы не получили в конце 2019 года, на которые рассчитывали. Нам их просто срезали с бюджета, так как эта статья бюджета была не защищена. Это как раз вот было сделано так, что сначала часть бюджета были включены деньги, а часть бюджета должны были довключить во второй половине 2019 года. И, конечно, естественно, вот эта вот смена президентов, смена министров, одного, второго, третьего, их просто потом взяли и выкинули из бюджета. Ездил Чубаров, ездил Кореневич, Сташевой. Нам говорили, да-да-да, мы все понимаем, важность, но взяли и все это убрали. Дальше, естественно, в 2020 году мы начали получать финансирование только в мае месяце. В конце. Мы часть закрыли, долгов часть все равно осталась. Вот кусок 19-го и теперь уже 21 год, которые должны были быть выделены на вещание. Сейчас под вопрос, Майдан сейчас выключен. Сейчас под вопрос, где канал «Дале». Если мы не начнем с апреля месяца гасить долги, которые есть в телеканале, это детский канал, то его тоже будут выключать. Мы уже получили письмо от израильской компании, спутникового провайдера. Они смотрят, они наблюдают за ситуацией, которая происходит с нами. Но шум-то идет, мы не можем же его скрыть, он есть. И поэтому они реально уже обеспокоены и говорят, что если у вас не решится финансирование, зачем вас загонять в яму еще больше, не надо, мы вас выключим. Потому что мы частная компания, как они говорят, израильская компания частная, а у нее свои акционеры. И все понятно по поводу крымско-татарского вещания, но бизнес есть бизнес. Я правильно розумію, Лінурбей? Я правильно розумію, що за тою самою схемою, крім Ляле і Майдану, може бути вимкнено і АТР? Так точно, конечно, вы абсолютно правы. Это где-то к сентябрю месяцу мы будем, если не решится все финансирование, к сентябрю месяцу мы будем иметь тоже такое же лицо, как сейчас с Майданом, вот то же самое. Никто бы что ни говорил, что это какой-то там вот там диверсия, но это действительно вот тот глупейшая ситуация, в которую попала, получается, наша телерадиокомпания. Благодаря тому, что те министры, те чиновники, которые сегодня пришли, вообще не понимают, что делать с крымско-татарским медиа и что вообще делать с крымскими татарами вообще. Они не понимают, зачем Крым вообще. Ну, от раніше говорилося про те, АТР отримував порядка 45-50 мільйонів на рік. Як ми чуємо, з таким з відсрочками, з якимись затриманнями, але тим не менш. От була певна сума. Зараз ми чуємо від чиновників з Мінреінтеграції про те, що 50 мільйонів виділено на всіх мовників. І медіахолдингу АТР пропонується прийняти участь в конкурсі. От в мене питання, наскільки я розумію, навіть якщо би
медіахолдинг прийняв участь в якихось конкурсах, але 50 мільйонів тепер виділяється на все мовлення, і на Крим, і на Донбас. Говориться про 14 мовників. От, пане Лінуре, я просто хочу зрозуміти, який порядок цін. Чи вистачить насправді АТР грошей, якщо, наприклад, буде скорочене фінансування там в 2 рази, в 3 рази, якщо мова буде йти про те, що ви отримаєте, наприклад, фінансування на створення якоїсь програми, але все ж таки, от про що мова взагалі? Вообще сам факт того, что были деньги выделены под телеканал АТР по статье 26.10, и потом министерство, получив эти деньги, ассигнования, мотивируя тем, что они просили больше денег, а дали только деньги, ту сумму, которую получал телеканал АТР, и они вынуждены теперь эту сумму телеканала АТР делить на всех, ну, нас очень сильно оскорбило. Даже здесь не в деньгах дело. Здесь отношение, само отношение к нам. Но с другой стороны, вот мы поддержку получили от Зураба Аласани, от Пускильного, который тут же написал, вот буквально за день, за два написал, что он никаких конкурсов с телеканалом АТР, в дележке крымско-татарских денег телеканала АТР он принимать не будет. Вы видели, что Притула, Крым Реалии тут же тоже сделал пресс-релиз, что он не будет этого делать. Мало того, тем более ему это вообще запрещено делать, участие в каких-то конкурсах и получение от кого-то либо денег. Понимаете, в чем вот мне эта вот солидарность цеха, мне на самом деле, меня и наших журналистов это поддержало. Потому что, значит, не одни мы в этой борьбе. Это очень важно, чтобы мы чувствовали плечо друг друга. Вы знаете, в чем дело? Если бы хотело так министерство делать конкурсы, вообще входить во вкус, вообще вот это вот, что-то регулировать, не вопрос. Но тогда нужно было собраться, за полгода, за год объяснить, что вот у них такая программа, идея появилась, давайте разработаем конкурс. Да не вопрос, давайте разработаем. Но говорить нам в феврале месяце, что давайте мы придумаем конкурс, которого еще и назначено-то еще не было. Давайте мы его разработаем, а через полгода вы примете участие и в этом конкурсе. А как нам жить полгода? И вообще с кем нам проходить конкурс? Если всего 4 крымских телерадиокомпаний, 3 из них уже отказались. С кем? Это настолько нас оскорбляет, мало того, но мы грешим вот все эти 6 лет, что коренной народ, там, что давайте поддерживать крымских татар. Очень много все-таки украинцев нас поддерживает. И благодаря этому мы еще здесь находимся. Но власть, как себя ведет в лице министерства, ну, оставляет желать лучшего, это мягко говоря. Пане Лінуре, у вас є відомості про те, хто ті 14 заявлених конкурентів? Абсолютно у меня нет. Я не знаю. Я знаю про какое-то радио донецкое, которое просило 17 миллионов, вот я слышал. Больше я не знаю, потому что Суспильное нам объявили, что один из участников конкурса Суспильное. Зураб тут же отреагировал, что он никаких конкурсов участвовать не будет. Крым Реалии нам сказали, что будет участвовать. Вы, наверное, слышали эфир, когда Резников был с Айдаром Муждабаром. Естественно, мы тут же Крым Реалии набрали. Притула сказал, вы что там, в жизни никогда. Это у нас будет считаться вмешательство в редакционную нашу кампанию. Ни в коем случае мы не должны вообще никаким образом принимать участие ни в каких конкурсах, ни в каких финансированиях. Только бюджет США выделяет, федеральный бюджет США выделяет деньги для Радіо Свобода. Говорилося про те, що, можливо, медіахолдинг звернеться за допомогою до партнерів, до західних країн. А яким чином тоді мовити, якщо, наприклад, гроші виділить іноземна держава, але тоді як телеканал, який зареєстрований в Україні, буде мовити за чужі гроші? Знаете, очень хороший вопрос, Лариса, спасибо. Вы знаете, в 2015 году мы встречались, вот когда перевозили телеканал сюда, мы встречались с многими политиками, в том числе с европейскими политиками. Тогда резолюция, еще не было резолюции Евросоюза, она появилась в 2016 году, но уже политики европейские говорили, что мы сделаем резолюцию и поддержим финансирование телеканала АТР Европы. Я вот помню, может быть, Мустафа уже подзабыл, европейцы говорили, мы напрямую готовы финансировать телеканал АТР, так как это исключительная телерадиокомпания. Напрямую. Я вот помню слова Мустафы Джемилева, он сказал, вы знаете, нет, не надо, потому что это неправильно, давайте вы будете финансировать, помогать государству Украина, а государство Украина сама найдет средства
из этих частей, которые вы будете финансировать государство, информационную поддержку именно самого государства в борьбе с Путиным, а мы с этих денег будем помогать телеканалу АТР. Так будет правильно, сказал Мустафа Джемилев тогда. Хотя, на самом деле, для меня, я тогда сказал Мустафа, вы знаете, я это сказал, вот, Мустафа, сейчас надо нам соглашаться на финансирование напрямую, потому что завтра будет кто-то там новый придет и скажет, давайте пляшите или танцуйте. Вот я как в воду смотрел в то время, и Мустафа тогда сказал, что нет, если придет, то мы ему тоже объясним, зачем и почему. Ну, сейчас это делаем. Наскільки вистачить ресурсу у вас для того, щоб підтримувати мовлення? Сейчас мы в экстренном режиме, так как мы не рассчитывали вот на такую подножку, которую нам оказало, так скажем, правительство Украины, не государство, все-таки правительство, мы продаем сейчас транспорт, который у нас здесь есть, мы сейчас продаем кое-какую технику, чтобы мы смогли, во-первых, нам надо оплачивать квартиры сотрудников, которые есть, плюс вещание, у нас еще электроэнергия, у нас же 24 часа вещания, и поэтому мы сейчас вот этим вот занимаемся. Плюс просим западных партнеров, чтобы нам оказали чрезвычайную помощь, именно оплатить вещание сейчас, чтобы мы могли возобновить как можно быстрее вещание на Крым. Зачем вообще тогда мы здесь находимся, если мы не можем вещать на Крым? Смысл нашего нахождения здесь какой? И получается, это для нас жизнеобеспечения касается. Мы делаем контент, который должны быть слышны в Крыму. Ну, поэтому это государственная задача. Если государству не нужно вещание на Крым, а мы видим сейчас на сегодняшний день, правительству точно не нужно. Но государство у нас представляет все-таки президент и аппарат президента. Вот пока мы не слышим от них реакции на то, что происходит с нами, вообще надо реагировать на это. Потому что государственная политика возвращения Крыма, государственная политика должна касаться вещания на Крым. В прошлом году, вы знаете, выключение и на Молдове выключили, то есть то вещание, которое было. А нас вообще мир вообще ничего не знает, что происходит. Мы, конечно, очень любим украинский язык и русский язык, великий и могучий, но английским языком, арабским языком, турецким языком мы должны были вещать, мы должны были рассказывать этим странам, что у нас происходит. Мы хотим инкорпорироваться в мировое сообщество как член, как субъект какой-то мировой политики. Но мы это не видим, мы этого не слышим. Наоборот, запустился телеканал какой-то новый, который показывает сериалы на русском языке. Но если мы для этого здесь находимся, то это печаль тогда для нас совершенно. Мы не в той Украине хотим находиться. Дякую, пане Лінуре. З нами був Лінур Іслямов, гендиректор медіахолдингу АТР. А я зі свого боку нагадаю, що 11 лютого в документі, який засвідчував виконання асоціації між Україною і ЄС, європейські парламентарі, в тому числі, чітко і абсолютно однозначно говорили про ситуацію навколо телеканалу АТР. Як ми вже почули від Лінурбі, про те, що мовник, медіахолдинг, який має фактично 3 мовники, це радіостанція Майдан ФМ, це телеканал АТР і це дитячий телеканал Лєлє. Цей медіахолдинг отримував на своє існування 50 мільйонів гривень, приблизно 50 мільйонів, трошки більше, трошки менше щорічно. І ці гроші, зрозуміло, вони йшли не тільки на те, щоб мовити, формувати, створювати контент, але й на те, щоб знімати, орендувати житло для тих кримськотатарських журналістів, які виїхали з території окупованого Криму, і на більшу частину з яких вже сьогодні окупанти завели карні справи. З нами на зв'язку Сергій Костинський, колишній член Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення, людина, яка безпосередньо запускала, допомагала в запуску телеканалів і радіостанцій, які належать кримськотатарському народу. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю, добрий вечір. От ми говорили з Лінуром Іслямовим про те, що відбувається. Знаєте, я хочу просто спитати вашу думку, тому що і Лінурбій, і ви, і я, ми всі говоримо про те, є багато заяв насправді, що АТР, медіахолдинг АТР – це мовник кримськотатарського народу,
Він не може бути в загальній оцій лінійці просто мовників, які мовлять на окупованій території. Це все ж таки специфічна ситуація. Натомість ми чуємо від чиновників про те, що так, треба щось робити, але потрібен конкурс між тих, хто мовить на окупованій території. Давайте послухаємо коментар Ігоря Яременка, заступника міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, а далі продовжимо. В основі підходу прозорий механізм розподілу коштів на конкурентних засадах, як це передбачено законодавством. Ми пропонуємо розподілити ресурси на кілька лотів, зокрема, мовлення кримсько-татарською мовою на Крим, мовлення українською мовою на Крим, мовлення на тимчасово окуповані райони Донеччини і Луганщини. Пане Сергію, от ці лоти, про які говорить пан Яременко, але от вкладається враження, що чиновники навмисно роблять вигляд, що вони не розуміють, що таке національний мовник, мовник корінного народу. Поясніть, чому так відбувається, на ваш погляд? Я стикався з таким чиновником, починаючи з 2015 року, і, на жаль, ще тоді доводилося пояснювати таким чиновникам необхідність розбудови українського мовлення на тимчасово окупованій території. І вони чинили величезний спротив. І на честь попередньої влади нам вдалося долати проти номенклатури, і нам вдалося дуже багато цього робити. Зокрема, нам вдалося повернути до дня мовлення вдалося достатньо. Ми вивели їх в ефір, ми забезпечили доступ до кабельних мереж, і ми забезпечили в 2016 році фінансування цього кримсько-татарського медіахолдингу. Звичайно, що я вітаю конкурси як інструмент підсилення кримських, донецьких, луганських мовників. Але я абсолютно проти того, щоб протиставляти кримсько-татарські медіа іншим медіа. І я вважаю, що потрібно, щоб телеканал АТР, радіостанція «Майдан» фінансувалися окремо, а інші мовники фінансувалися окремо за рахунок системної фінансової підтримки та за рахунок проведення конкурсів. Мова в тім, що конкурси не дозволяють утримувати телеканал або радіостанцію, які переїхали з тимчасово окупованих територій. Це таке інституціалізоване вбивство медіа. За ті кошти, які передбачаються на мовлення на Сході і на Крим, неможливо утримувати окремий телеканал. Грошей має бути більше, і потрібно розводити ці інструменти, окремо фінансувати телебачення, яке може оплачувати електроенергію, може оплачувати квартири журналістам, зарплати, оренду приміщень. І окремо це лоти, які передбачають державне замовлення окремих передач, окремих документальних фільмів, серіалів і так далі. Тому те, що відбувається зараз, говорить про те, що у сьогоднішнього уряду або немає стратегії деокупації та реінтеграції Криму, або ця стратегія взагалі не передбачає наявність кримсько-татарського народу та взагалі участь взагалі існування кримсько-татарського народу. Це значить, що це не фахова позиція сьогоднішнього уряду. Я вважаю, що на сьогоднішній день всі журналісти, всі медіа мають підтримати телеканал АТР, мають підтримати радіостанцію «Майдан», тому що без них не буде ніякої реінтеграції, не буде ніякого повернення Криму. Тому що кримсько-татарські медіа сьогодні для нас уособлюють сам кримсько-татарський народ, який знаходиться на тимчасово окупованій території. Ставлення до таких медіа, ставлення до кримсько-татарських журналістів – це реальне ставлення уряду до кримсько-татарського народу.
Пане Сергію, от окупанти в Криму, вони, попри те, що в них потужна машина пропаганди, вони тим не менш вкладаються в національні кримськотатарські медіа, які, до речі, мовлять ледь не на тому обладнанні, яке було вкрадено в АТР свого часу. Тобто є певні майданчики, на яких окупанти створюють контент, збирають, навколо яких вони збирають кримськотатарський народ. Там, звісно, не говорять про все, що відбувається в Криму, про обшуки, про приниження, про намагання асимілювати народ, витиснити його. І от тут ми бачимо майданчик, який, в принципі, крім того, що він створює там певний контент, він є символом. Він не просто мовить на території окупованого Криму. До нього звертаються, дзвонять в ефір люди з окупованого Криму. Це такий місток. От на ваш погляд, те, що відбувається, це дійсно просто недолугість чиновників? Чи це все ж таки таке підігравання агресорові, який намагається розірвати це єднання, яке відбулося між українським і кримськотатарським народом після окупації півострова? Я не хотів би вдаватися до спекуляцій, але в мене складається враження, що все ж таки в цьому рішенні є політичний підтекст. Тобто влада якимсь чином чомусь використовує цю ситуацію для тиску на кримських татар, і мені здається, що це форма тиску і на меджліс кримсько-татарського народу. Я не знаю, яка мета цього тиску, але я точно знаю, що минулого року аналогічна ситуація вже відбувалася. Телеканал АТР, радіостанція «Майдан», телеканал «Лялє» вже позбавляли державного фінансування. І лише через розголос, через підтримку політиків, громадських діячів вдалося відновити. 26 лютого минулого року Володимир Зеленський заявив про те, що буде відновлено фінансування цього телеканалу. Тобто минулого року для влади було важливо, щоб ця кампанія зупинилася. Цього року Володимир Зеленський промовчав, хоча знає про ситуацію з АТР і Майдан. Це означає, що це свідома позиція. І вони знають наслідки, що телеканал може припинити своє існування. Радіостанція вже припинила своє ефірне мовлення. Тобто, я так розумію, що влада готова йти до кінця. І певно, я так розумію, що вона переслідує політичну мету. І це дуже жаль. Це для мене особисто це важко усвідомлювати, не тільки тому, що допомагав переїжджати і допомагав організовувати ефірне мовлення, відновлення ефірного мовлення цих медіа. Для мене жаль, тому що я розумію, що без кримсько-татарських телеканалів, радіостанцій, інформаційних, інтернет-агентств неможлива повноцінна комунікація з населенням Криму, з кримськими татарами, які живуть в Криму. Це неможливо. І я розумію, що влада йде на свідоме вбивство цих медіа. І я не можу зрозуміти цю позицію. Вона не є державницькою. Це абсолютно антидержавницька позиція, яка створює проблеми для національних інтересів України в Криму. Щодо наслідків, ми бачимо чітке абсолютно формулювання 11 лютого, яке прозвучало в межах документу Асоціації України-ЄС, де чітко сказано про фінансування телеканалу АТР. Є заяви урядів країн Балтії, які готові підтримати, які готові фінансувати. В принципі, Україна наполягає на тому, що країна-окупант щодо Криму ігнорує міжнародні резолюції, і тим самим вона поводиться зухвало. Але тепер вже є резолюції щодо Криму, щодо кримськотатарського народу, міжнародні, які адресовані Україні. І там не тільки питання телеканалу АТР, там також питання впорядкування відносин з Меджлісом, там є питання впорядкування необхідності прийняття певної низки законів і змін до Конституції, які би гарантували права корінного кримськотатарського народу. На ваш погляд, якими будуть наслідки, якщо відбудеться таке ігнорування цих міжнародних резолюцій? По-перше, я бачу, що в практиці нинішньої влади все більше ми бачимо, такі неформальні рішення, які
які ігнорують правове поле, які здійснюються за межами правового поля, де ігноруються певні нормативні правила і нормативні вимоги. І мене це засмучує, тому що я розумію, що це призведе до ганебної ситуації, до ганьби української держави. Якщо уряд Литовської Республіки знайде можливості для фінансування АТР, Майдана, це буде ганьба для нас, тому що це наші телеканали, це наші журналісти, це наші медіа, і це наші інтереси в Криму, і це наш кримсько-татарський народ. І якщо ми не можемо підтримати, а підтримують наші сусіди, наші союзники, то це ганьба нам. І мені дуже жаль бачити таку ситуацію. Вона абсолютно ганебна. Чи я це слово повторюю вже декілька разів, але я до сих пір не можу усвідомити, що український уряд може вести себе таким чином, щоб своїми рішеннями фактично знищувати унікальне мовлення на тимчасово окуповану територію. При тому, що цей уряд абсолютно нічого не пропонує навзаєм. Тобто нічого нового не створюється для кримсько-татарського народу, нічого нового не створюється для Криму. Ми бачимо просто, що іде якась незрозумілий політичний тиск, і наслідки його будуть насправді неприємними. Дякую, пане Сергію. З нами був Сергій Костинський, екс-член Національної ради України з телебачення і радіомовлення. Ну що ж, друзі, я дякую нашим спікерам. І наостанок хотілося б навести просто як приклад того, як Європа відноситься до національних мовників, до мовників корінних народів. На одному з референдумів, який відбувся в Швеції, стояло питання про те, що, можливо, необхідно припинити фінансування суспільного телебачення, тому що воно не настільки популярне, його майже ніхто не дивиться, купа комерційних телеканалів, які мають більший рейтинг. І от причиною, через яку було прийнято рішення, всенародне рішення, не робити цього, було те, що насправді основним споживачем контенту були якраз корінні народи, які мали за державний рахунок мовлення не просто на власній мові, а власне мовлення. І держава цивілізована, вона має бути зацікавлена в тому, щоб такі проєкти, як АТР, щоб вони існували, ба більше, щоб вони існували в той момент, коли більшість народу знаходиться в окупації і протистоїть окупантам. Я дякую вам за те, що ви були з нами. Я закликаю вас не перемикатися, тому що буквально за кілька хвилин будуть новини кримськотатарською мовою. Нагадую, підписуватися на наші сторіночки в соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, а також читати сайт Суспільне. На все добре.